Азаров подав у відставку, президент її підписав. Від самого ранку депутати в пошуках компромісу навіть скасували 9 скандальних законів, ухвалених 16 січня. На черзі ще 2. На вечірньому засіданні депутати мали голосувати за амністію. За подіями в парламенті стежить Юлія Янчар. Юлія, то чи встигли депутати розглянути це питання? Вітаю, Віто. Позачергове засідання Верховної Ради закінчилося ще годину тому. Депутати так і не змогли дійти консенсусу в кінцевій редакції законопроекту про амністію. Водночас сьогодні вони встигли проголосувати за відміну тих законів, за які вони голосували картками і руками 16 січня. Тож тепер ані казка не страшна, ані колона авт, ані також і наклеп. Водночас хочу сказати, з чого починався сьогоднішній ранок. А він почався із мітингу під стінами Верховної Ради. Туди з'їхалися прихильники партії регіонів. І цей захід, звісно, був не для преси. Зараз попрошу пряму мову. Нельзя здесь заходить. Чому? Ну потому что нельзя. Здесь нет ни входа, ни выхода. А в самій будівлі Ради сьогодні було і мови про голосування. Якоюсь несподіванкою ні для кого не стала відставка прем'єр-міністра Миколи Азарова. Ну і, звісно, сьогодні відзначилися журналісти своєю акцією. Вони роздрукували фотографії побитих журналістів, аби показати їх депутатам-регіоналам, в яких умовах ми всі зараз працюємо. Ну, але більш детально про ці всі події прошу подивитися у сюжеті. Пів на 10 ранку. Йду реєструватися. До зали засідань завітали 3 попередні президенти. Їх зустріли оплесками. В залі 395 депутатів і міжнародні спостерігачі. Позачергову сесію Верховної Ради України 7-го скликання оголошую відкритою. Після гімну – шана загиблим. Дозвольте висловити від Верховної Ради глибоке співчуття всім рідним і близьким загиблих. Давайте вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. І майже одразу оголошується перерва на 30 хвилин. В кулуарах тільки розмов про сьогоднішнє голосування. Вони пропонують обміняти оцей закон про так звану амністію, декриміналізацію, на те, що будуть звільнені адміністративні будівлі. Йдеться про те, що люди мають розійтися, тоді вони готові голосувати за амністію. Наша пропозиція – безумовна амністія. Я вважаю, що серед тих законів, які були проголосовані, є закони, які були проголосовані, ну, будемо так казати, не руками, а кнопками. До цих законів не повинно бути ніяких питань. Давайте, вам воно інтересніше. Прем'єр по кличці Пуля в лоб. Побачимо, що буде. В перерві Ганна Герман розглядає свої фото і інтерв'ю, а потім в кулуари несе важливу звістку з Кабміну. Прем'єр подав у відставку. Ви знаєте про таке серйозне і відповідальне рішення прем'єр-міністра, який подав у відставку. Я думаю, що це дуже важливий крок на зустріч компромісу. Ми також готові голосувати за скасування законів. Опозиція, очевидно, повинна звільнити захоплені приміщення, очевидно, звільнити дороги, щоб можна було спокійно пересуватися містом. І додає, для повного примирення сторони повинні забути все. Я сьогодні виступаю за амністію для всіх учасників цього конфлікту. Треба забути все насилля. Кого буде воскрешати мене? Господь Бог, як в друге пришестя. Після перерви депутати голосують за скасування голосування 16 січня, коли вони голосували руками. За 361, проти 2, рішення прийнято. Після цього проголосували ще за кілька законопроєктів, які внесені на заміну деяким скасованим. Однак опозиція каже, сьогоднішній компроміс – це тільки початок компромісу. Наступне питання – реформування системи і повернення до Конституції 2004 року, де будуть розділені повноваження. Можемо сьогодні піти, з однієї сторони, на уступки, відмінити ті рішення, які були прийняті в парламенті, в тому числі голосування кнопками. З іншої сторони,
Мы оставили те законы, которые, как считаем, политические, были принципиальные для наших коллег в парламенте. Журналісти почали питати і про відповідальність «Беркуту». За два місяці постраждало понад 100 журналістів. Їм хтось давав такий наказ, тому що вони цілеспрямовано били представників ЗМІ за те, що вони журналісти. Особа, хто понесе за це відповідальність? Особа, і коли? Особа виділена в цьому документі, який розробляється, о том, що не уходять від відповідальності люди, которые занимались насильственными действиями в отношении журналистов. Авторів скандальных законов журналисты зустріли тими ж фотографиями и с побитими журналистами. Всего за час Майдану 42 побили, а в деяких при виконанні обов'язків и стріляли. Я бачу, я ще раз кажу, я від імені влади вибачаюсь, несем всю відповідальність, але ті, хто конкретно вчиняв ці правопорушення, повинні бути притягнуті до відповідальності. Абсолютно ці закони не мають ні малейшого відношення до протистояння на Грушевська. Скажіть, будь ласка, це вам на пам'ять. Ще кілька вопросів? Спасибо. Ганьба! Ганьба! Членкиня Комітету свободи слова коментувати фотографію не захотіла. Я думаю, що для вас не секрет, что там, где идут боевые действия, всегда есть пострадавшие. И, к сожалению, журналист в данных условиях тоже не защищен. Журналисты умирают, к сожалению, везде и повсюду. Один из побитых журналистов ныне тут и на фотографиях, и особисто. Я не планував никаких акций, никаких даже там додаткових запитань до депутатів, але хотілося, щоб вони, ну, принаймні, подивилися в очі. Але я не думаю, що це дасть якийсь ефект. Юлія Янчар, Олексій Жиленко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ. Вже також і з'явилася перша заява прем'єр-міністра, колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова. Він пояснив, чому подав у відставку і сказав, що це для стабілізації ситуації в країні. Прошу пряму мову. Я прийняв це рішення тому, що я хотів обезпечити можливість всім нашим політичним силам достичь согласия. Те решения, которые приняла сегодня Верховная Рада, создают вместе с моим решением достаточно основу для компромисса. Для меня единство, целостность нашей страны, возможности ее успешного развития – самое главное. Амбиции – это второстепенное. Віто, і поки це всі новини із Верховної Ради. Тобі слово. Так, Юлю, я тобі дякую. Це була Юлія Янчар, яка стежить за подіями у Верховній Раді. Я нагадаю, що прем'єр-міністр подав у відставку, а Рада скасувала скандальні закони.